Шановні депутати, шановні присутні, 45-ту сесію, яку ми сьогодні тут завтра провести із рядом питань, ми не можемо провести, тому що в зв'язку з відсутністю кворуму. Не таке цікаве питання, як секретаря знімати. Не таке цікаве питання, як зняття секретаря. Ну, я думаю, що потім я дам пояснення на відео, що відбувається, для чого, що робиться, що вони хочуть. Я думаю, що тут стане все зрозуміло. Сьогодні ми виносили питання по фінансовому питання, це перерозподіл коштів. Хочу вам сказати, що у нас на заробітну плату лікаря не вистачає до кінця року десь 5,5 мільйонів гривень. Хочу сказати, що Сенчанська громада приймає участь у фінансуванні і основний, можна сказати, акт збере наша громада. Тут у нас ми беремо доходи від державного бюджету, це капітальний ремонт відновлення України по нашій поліклініці. Це також у нас сьогодні про ДФТГ у нас залишилося. Ми винні хлопцям, які виконували бойові задачі за 2 місяці. Хочу сказати, що вчора були присутні з військової частини, які знаходяться в їхній підрозділ у нас. Також вчора був присутній у нас керівник Служби безпеки України Миргородського району. Ми мали розмову. Я думаю, що потім, шановні депутати, ми з вами поговоримо більш про це військове питання. Також хотіли розрахуватися з нашими приватними підприємцями. Уже рік не можемо розрахуватися за заборгованість. Цукерки із присмаком. На жаль, провести сесію ми не можемо. Сьогодні група депутатів заблокувала міську виборчу комісію. І маємо сьогодні блокування роботи. Сьогодні також ми повинні були заслухати звіт начальника Охридської ВВП №2 Миргородська ВВП ГУВП Олександра Малошенка. На жаль, цього зробити ми не можемо. Також я хочу повідомити, він присутній в залі, я думаю, що це в період надійшли до мене депутатські запити, депутатські звернення від депутатів Охридської міської ради 8-го скликання. Депутатські звернення. Нам стало відомо, що головним управлінням Держгеокадастру у Полтавській області впродовж 2015-16 років передано в оренду громадянину Шамрицькому Григорію Григоровичу 75 земельних ділянків для ведення фермерського господарства загальної площі 1979 гектар з порушенням Земельного кодексу України та законів України про фермерське господарство. Порушення полягає в тому, що з метою реалізації права на створення фермерського господарства Шамрицькому головним управлінням Держгеокадастру Полтавської області впродовж 2014 року на території Лохвицького району вже було передано в оренду земельні ділянки загальною площею 829 гектар. Після цього 22.10.14 Шамрицьким зареєстровано фермерське господарство як ОЗЕМ. Таким чином громадянин Шамрицький використав своє право на отримання земельної ділянки державної власності для ведення фермерського господарства. А додатково земельні ділянки громадянин або фермерське господарство може отримувати на конкурентних засадах через участь у земельних торгах. Просимо терміново направити відповідні запити до правоохоронних органів для прискорення вирішення даного питання у судовому порядку. Поясню. За оренду платиться, яку він здав суб оренду, порядка там десь 2,5-3 тисячі гривень за гектар, я думаю, можливо, так десь. За аукціонна вартість даної земельної ділянки після проведених нами торгів, то мінімальна вартість, яка складається, 15 тисяч гривень. Щоб ви зрозуміли, сума кожен рік наша громада з вами не отримує з 1 гектар десь приблизно 12 тисяч гривень. Якщо ми говоримо за 2 тисячі гектар, це 24 мільйони від патріотів. Недоотримує. Кожен рік. Також ще одне депутатське звернення надійшло голові Лохвицької міської ради Радьку, депутату Лохвицької міської ради 8-го скликання. Депутатське звернення.
Нам стало відомо, що розпорядження голови Лохвицької районної державної адміністрації в період 2018-2019 років передано в оренду земельні ділянки загальною площею 700 гектарів, як землі для ведення товарно сільськогосподарського призначення із земель категорії нерозподілення. Частина цих земель, а саме 210 гектарів, які в свою чергу сформовані за рахунок земель державної форми власності, та які не входять до державних актів на право колективної власності на землю, виданих колективним сільськогосподарським підприємствам і не підлягали розподілу та паюванню, землями яких мала розпоряджатися Лохвицька РДА. Лише на дві земельні ділянки сьогодні з кадастровими номерами, не буду говорити їх, площа 13,5 гектар і 10 гектар, є відповідне рішення господарського суду у Полтавській області та вже фактично припинене право оренди. По інших земельних ділянках, які всупереч законодавство передала Рокфицька РДА в оренду загальної площі 200 гектар, кількості 33 штуки, на даний момент немає позовів до суду та фактично питання не вирішується. Просимо також терміново направити відповідні заводи до правоохоронних органів. Для чого це все робиться? Щоб збільшити бюджет нашої громади. Це також, ну тут передані земельні ділянки під 3-2%. Всі пропонували навіть і орендарям підняти питання. І ще одне мене питання. У 2020-му так само від депутатів Лохвицької міської ради звернення до мене, це в 20-му році, до Лохвицької сільської ради ініціював проведення інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 3-4 гектара. По факту одна частина, з якої кар'єр з видобутку піску. Інша частина – це землі лісового фонду. У подальшому Білогорівської сільської ради було протиправно посвідчено право власності на вказану ділянку та відчужено у приватній власності громадян 15 ділянок по 2 гектара для ведення особисто селянського господарства. Фактично вказані земельні ділянки перебувають у постійному користуванні ДП «Полтавське лісове господарство». Із даних прокуратури задано збитків понад 650 мільйонів гривень. При розробці документації заздалегідь було внесено завідомо недостовірні дані про те, що вказана земельна ділянка відноситься до земель колективної власності. Минулого разу на превеликий жаль проігнорували ту петицію, з якою до нас звернулися люди. На превеликий жаль. Парадоксальна ситуація, що коли люди направляють до нас свої запити, такі процедури, які ми здійснюємо, це відповідності до перевірки по громадянину депутату нашої міської ради про наявність чи не наявність російського паспорту. Депутати не захотіли це питання навіть піднімати, то мені хотілося, щоб чи можемо ми аналогічні депутатські звернення також відносно цього паспорту. Друге питання. Я не випадково запитав вас, чому зараз, в даний момент, серед нас тут присутніх немає представника Служби безпеки України. За ті речі, які ви говорите, можливо, ми якось так пролунали досить так монотонно, можливо, хтось не уловив. Але ціна питання в грошах, вона вимірюється мільйонами, десятками мільйонів гривень. В той час, коли військова агресія не здійснюється, і ці кошти, в тому числі наша міська рада, перенаправляє по можливості допомогу ЗСУ. Мені чомусь не зрозуміло, чому компетентні органи і установи, які мають можливість дуже пристально вивчати дуже багато різних питань, в тому числі за генератори, в тому числі за закупівлю лампочок, або не чують, або не хочуть чути ту інформацію, яку ви зараз озвучили. Це ж не перший раз ми про це говоримо. Давайте просто почнемо називати речі своїми іменами. Ми не можемо постійно ініціювати те і звертатися до тих установ і організацій, які повинні цим займатися. У нас Україна буде в лідерах серед тих структур, по кількості структур, які повинні боротися з корупцією. У нас повинна вже бути, вибачте, тут вже така, мабуть, армія, що вже, мабуть, корупції не те, що вона повинна бути подолана, її вже в природі не повинна існувати. Але от в мене запитання, що депутати, які, в принципі, повинні вирішувати різні інші моменти, які стосуються життєдіяльності, які ми сьогодні тут вносимо, це і ТСПГ, і лікарня. От ми чомусь повинні перенаправляти до тих органів, які чомусь нас не чують. І інша ситуація. Мене просто лякає та ті суми, які ви називаєте. Я просто ще раз вас прошу, якщо у вас буде зустріч, можливо, з представником Служби безпеки України, я як депутат зможу там бути присутній,
Я дуже хотів би просто зустрітися і поспілкуватися. Можливо, я якось неправильно щось розумію. Можливо, щось депутати неправильно розуміють. Тому що ми зараз це перенаправляємо, але ж, ну, скажімо, громадськість чує перед цих цифр і кількість таких випадків, і ніхто не дає відповіді на це. Це вже не діалог з владою. Ми також якась влада, але є влада вище. У нас немає з ними діалогу, у нас тільки монолог. Ми щось балакаємо, нас ніхто не чує. І потім ми ж звинувачуємо за тому, що у нас якісь питання не вирішуються. Тут в мене саме просте питання по ДФТГ. А воно більше всіх нас болить, чи що, чи в пустельної країни війни немає? Чи ці військові завдання, які треба нашій громаді?